Все, тепер штраф. Штраф, так? Да, маємо м'ясо окорока, м'ясо стегна, без кісточки, Ви без що? шкірочки. Це типу салат, да? Чи чиста капуста? Буряками. Добрий день. А грибочки в яку ціну у вас? Скільки? Сотня. А, ціна. Сотня. А, сотня. Є по 10. Хочете? 10 сало, таке буває? День, а в яку ціну грибочки у вас? 150. А це звідки вони? Із лісу. Із лісу. Ну, откуда дровішки із лісу вестіва, да? Ну, гірки 85. Ти. У вас гроші є? А навіщо я вам? Вам люди потрібні, а не я. Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре 9 ноября. По погоде сейчас мы с вами обсудим, а по времени на часах 8 утра. Друзья, я нахожусь на Дарницком рынке. Давненько я тут не был, посмотрел, полистал, около 2 месяцев. Действительно, стоит уже освежать память, стоит освежать цены, стоит освежать атмосферу, ассортимент, что покупают люди. Приценимся, посмотрим. Поэтому, если вы готовы, кстати, я могу вам сказать, что прошлые выпуски с Дарницкого рынка у нас вызвали довольно-таки интерес огромный среди вас. Поэтому, если на сегодняшний день вам интересно то, чем я занимаюсь, то прямо сейчас прожмите вподобайку, поставьте палец вверх, прямо сейчас проверьте подписочку под этим видео снизу. И в конце видео буду рад услышать от вас какие-то комментарии, мысли по поводу сегодняшнего нашего испытуемого. Если вы готовы, пристегнули ремни и погнали. Так, друзья, Дарницкий рынок. Что вам сказать? Я могу сказать, что среди всей пищевой цепочки, так сказать, в кавычках, среди рынков Киева, да, если мы говорим не про продуктовые ярмарки, а именно про рынки, то он, я вот, знаете, пока сюда ехал, задумался, то он, наверное, находится где-то на вершине пирамиды. То есть это какие-то топовые, лучшие позиции. Если брать суммарно совокупные какие-то параметры, ну, например, там, удобство добирания, да, размер, количество продукции, количество мест, да, количество мест, где находится эта продукция, потому что, забегая наперед, скажу, что у нас мясо справа, слева у нас огурки, помидорчики, овощи, фрукты, и там же молочка, сыры и все остальное. По атмосфере, да, то есть, да, бывают тут какие-то исключения, но в целом атмосфера способствует покупочкам всякого рода интересных вещей. Так, переходим мы на противоположную сторону. Я думаю, что у нас маршрут, кто впервые на канале, будет на сегодня следующий. Мы врываемся с вами в ряды с овощами, фруктами, потом мы врываемся в молочный павильон и сырный. И потом мы переходим на противоположную сторону дороги, которая остается за моей спиной. И врываемся в мясной павильон. То есть, соответственно, если вас интересует исключительно мясо, исключительно сало, то вы можете, ну, немножечко перемотать вперед к ближе второй половине видео. Так, как я уже сказал, сейчас 8 утра. Я думаю, что большинство из нас, кто смотрит, тоже не сильно такие жаворонки, поэтому встают утром так же сложно, как и я. Поэтому жду от вас тоже какую-то вподобайку за эти неподъемные страдания. В одном из прошлых мы с вами ходили видео по рынку на Виноградаре. Тоже он откликнулся в ваших сердцах, в ваших головах, в ваших мыслях. Если вы еще не смотрели его, обязательно посмотрите, потому что там действительно есть чему удивиться и чему возразить. Давайте посмотрим по ценам, по рыбкам на сегодняшний день, что у нас по ценникам, что продают, что покупают, потому что, как я уже сказал, давненько я тут не був. Так, хурма у нас солодка 110, бананчики 50, хурма 110, гранат 150. Так, фейхоа 350, чесник
250. Грейпфрут 150. А огірки в яку ціну у вас? 150. Огірки, кстати, взял специально такую вот штучку, видите, многоразовая, мешочек для того, чтобы огірки прикупить. Одного из того, что мне нужно, прикупить огірки. Кишмиш соточка и лимон 100. Это то, что у нас касается, видите, по первому прилавку. Посмотрим по сырам, что у нас по сырам на сегодня. Горіховий 195, голландський хмельник 310, вершковий молоко 194, кома 403. Так я ж не вас, я сир. Король сирів 357. Можна сфотографувати ваш сир? А я порівнюю ціни на різних ринках Києва, дивлюсь, де що цікавенько є сьогодні. Вершковий гайсін 210. 200 грамм хмельника и молодой голландии тоже. Голландська Вінниця 188. Зайка сыра. Сыра. Українське 355. По маслу у нас. По маслу 62 гривни. Тут чоловік все время бере. І 290. А у вас козі молодий є? Є козиний фріко. Який? Козиний. Да, козиний. Скільки? 680. Фріко козини 680. Вон, томат песто 600. Так, добрий день. В мене ж глаза розбігаються. Я бачила себе 2 рази. Да ви що? В мене раз не бачила, раз бачила. Клас. Мій малий про мене приходять покупателі. Ми вас знали, бо я ж консервацію продаю. Приходять покупателі і кажуть, телезірка. Да ви що? Що сьогодні у нас на прилавку, може чимось порадуємо людей, котрі ще не були. Що у нас сьогодні із свіженького, що у нас із вкусненького. Да? На даний момент в нас ціни всі звичайні. Філе курине 160 гривень. Дуже свіжа продукція, львівська куриця. Це Львів у нас, Львів, Кам'янець-Бузинський район, село Убичі. Крило без фаланга 65 гривень. Ага. Крилишка барбекю новинка і гарно люди беруть 55 гривень. 55. Да, маємо м'ясо окорока, м'ясо стегна, без кісточки, без шкірочки. Так, а плечові частини? Плечова частинка 75 гривень. Я вам скажу, моє найулюбленіше плечова частина. Добавили соєвий соус, чесничок, поджарили, додали мед, все, пальчики оближеш. Бомба. Да. А як вас звуть? Інна. Інна. Дуже приємно. Домашня аджіка солодка, чилі, острюща, жовта, перець чилі, смалець, Так. патісончики, смалець, патісончики, огірочки, бочкові. 110 гривень, півлітрова баночка. Бачите, треба брати, поки є. А огірки оці маленькі? Огірочки це з бочки квашені, да. Помідорчики. Так, а рульку я не побачив. Рулька 100 гривень, але її нема, зараз привезуть. Рулька 100 гривень. М'ясо не розібрали? Ошаїчок 250, биткова частина 220, стегно 170, лопатка 160, домашня курочка 120, голови, лапи, шиї по 35 гривень. Ребра останні? Ребро 195. Все, у нас черга, я вас не затримую. Дякую вам. Дуже дякую, гарного дня, гарных продаж. Так, друзья, видите, у нас есть те люди, которые действительно любят, когда к ним внимание, да, к ним и к их продукции. Поэтому, друзья, если вы видите, когда я иду где-то, обязательно окликивайте, здоровайтесь и говорите «доброе утро». Картопля 35. А це у вас вінігрет чи що це таке? Винегрет, но хозяйка. Ушла хозяйка. А картопля в яку ціну у вас? 35.
35. Яка 40? Це червона, да? А, біла. Біла внутрі. Добрий день. А в яку ціну це у вас? Це типу салат, да? Чи чиста капуста? У буряками. Ну ви скажіть хоч ціну. 100 гривень. Дякую. 189. Морква в яку ціну у вас? 30. Морква 30, а цибуля? 30. 30, дякую. Так, там я вижу рыбку. Давайте, наверное, еще заглянем к рыбке, пока мы не забыли, а потом дальше продолжим путешествие к овощам. Да де ж вона скрита? Де ж вона скрита? Що ви нас знімаєте? А ви можете розповісти, що у нас сьогодні є, і Це люди є. прямо будуть гроші толпами йти. У вас гроші є? А навіщо я вам? Вам люди потрібні, а не я. Мене тільки що на м'ясі. Чуть не побили. Ні, йду, людина з кіоску кричить: а ну стій, іди сюди. Мені син каже, що я вже знаменита, в мене люди приходять, узнають мене, Да? купують. Да? Вон прямо ця жіночка за. Ви опять поснімали, да? А я був тут десь 3 місяці тому, то люди кажуть, що треба освіжити ціни, пам'ять. Ну, дивля, ви навіть якщо наберете в ютубах там ринок Дарниця, то да, можете Ви там подивитись. викладуєте. Да. Ну, так ви наш ринок хорошо показуєте. Да, щоб там люди звичайно, сюди не йшли, звичайно. обіжали. У нас все є. Щоб навіть не виходили, ото Так, прийшли, все, і тут, і тут живуть. Да. Дякую. А скажіть, а чому от я дивлюсь, нотатенія щось куди пропала? Немає, як і бичка. Вона типу закупочна, да, висока, мабуть? Но сейчас она в продаже 170 гривен. Вот в следующем ряду есть узурпии. Ага. Она небольшая вот такая. Ну я знаю, да. Бо раніше Она десь. если больше было, но сейчас я показываю. Вот такая, да, я вас Так, скумбрія 200, форель Норвегія 350, камбала 215, філе сьомги 600, м'ясо форелі 350, філе форелі 550, животики 250, корюшка 170. Так, а з тої сторони зараз ми подивимось на ще креветка. Да, я ж у мене глаза розбігаються, тут у вас рибне царство. 420 креветка. Есть еще 390. 390 и 350. Это вареная, это сырая. Угу, зрозумів. Аргентина, філе сома, ковбаска тріски 300, стружка 180, морський заяць 170. Ну, коротше, реально рибне царство. Мінтай 130, камбала с головой 150. Я, кстати, ни разу в этих рядах, мне кажется, не был. Я как-то так обходил стороной через овощи, через сметанку и выходил. А сюда я даже не заходил. У вас, знаєте, коли в магазини заходиш, там вони в цих людяних шубах лежать, розморожуєш там У нас нету в шуб. 10 разів менше. От у вас тут круто. У нас только иней. Вранішні, да. Добре, дякую, гарних продаж вам, приходіть. дякую. Так, а тут посмотрите, какая движуха. Ого, тут у нас молочка, сыры. И, честно говоря, я обычно приезжаю чуть позже, и тут уже от этого всего движа остается где-то половина людей. Сейчас очень много людей, очень огромное количество. Давайте спросим. А сир в яку ціну? А, розмовляє, не подивився. Не знаєте, це масло, що є? Наташа буде суботу. Добре. А масло в яку ціну? 350. А сир? Сир 170. 170. Ага, зрозумів. Поняв. Да. А молочко в яку ціну у вас? 50. Молоко 50. Сливки. А в яку ціну, не знаєте? Вершки? 140. Добрий день. А можна у вас ціни дізнатися? 230 сирнички, 230, з яблучками млинці 230, 230, 250 250. м'ясо і з курочкою. А це у нас що? Зрази. Зрази. Дякую, гарного дня вам, дякую. Так, учитывая
что я сегодня еще не завтракал, да, на часах 8 утра. Добрий день. А можна у вас дізнатися ціни? 160. 160 сир, а запіканка? Молозиво 200. 200. Добре, зрозумів, дякую. Ну, от шоколадки даже продають з кравчучками. А сметана в яку ціну у вас? 60. 40, 170. Творог 170, сметанка 60. А сир в яку ціну у вас? 160. 160. Ой, вибачте. Так, 160. Сир сразу такими. А це ваша картопля? Ні? Моя картопля. А сколько? По 30. 30. О, нічого собі, картопля 30. Добрий день, а молоко в яку ціну у вас? 35. А масло? 35 пів-літра. 35 пів-літра. Зрозумів, дякую. А це сир чи сиркова маса? Ні, то сир. Такі гучні сирники надо. Більше сухий. А скільки коштує? 120. 120. Обезжиреним? А масло в яку ціну у вас? 420. 420. Добре. 420. А яйця в яку ціну, скажіть? 80. 80, зрозумів. А масло є у вас, не бачу? Оце масло, так? Ні, ні. 420 вершки. 420. Мгм. А сир? Сир 160, 170. 160, 170. Дякую, зрозумів. І вам гарних продаж, дякую. Це ви останній шматок м'яса забираєте, так? Да? Скільки сало говорю? 170. Це масло ж, так? Да? Що ви кажете? А, це сир. Сир. А, я думав масло. Масла нема, 170 сир, зрозумів. Так, яблочки від 25 тверде до 40. Так, ну в этом павильоне яблочки нас, наверное, не сильно интересуют. Чернослив 80, без косточек 200 и 150. Единственное, что меня может заинтересовать, это сушеная груша. Сушеная груша. А чим вона відрізняється, чи одна ця? Та сухіша, а та трошки м'якша. Хто любить так, ні. Ага, понял. Оце справа сухіша, да? Так, так. Справа сухіша, а там м'якша. Так, ну класс. Мне атмосфера вот на этом рынке сегодня выходной день, в принципе, нравится. То есть не зря говорят, что в 8 утра нужно приезжать и будут самые лакомые кусочки. Потому что, знаете, я обычно, когда приезжаю, то у меня где-то вот, если смотреть по столбам, то первый стол, потом второй, и там уже половинка, все, и там остаются. Но это где-то ближе, если к 10 часам говорить, а сейчас все забито. Все забито, но единственное, пару лоточков, пару столиков еще есть свободные. Вон, посмотрите, оцените объемы, размеры этого рынка, какие у нас на сегодняшний день. Удобно с кравчучками двигаться за. Добрий день, а це у вас в яку ціну петухи? Скільки коштує? 70 гривень. 170, а куриця? 110. 110. Добрий день. Можна дізнатися? Звісно. Я не був тут десь 3 місяці. Якщо хочете, можемо і до вас когось запросити. Так, це салат у нас, да? Скільки він коштує? 80. 80. А ви його накладаєте в кульочок, чи у вас якась кульочок. стара? Кульочок. Котлети в нас. Може зараз буду у зворотньому шляху йти, може куплю. Так, а котлетки в яку ціну? 250. 250, перець? 200. 200.
Ми можемо казати з зазором більше, а там вже будуть торгуватися. Мені так смішно, як я вас дивлюсь по телевізору. Це Прийшов, так. Да? я вас сюди думаю, знаю, по чому там ціни. І де моє місце. Я тут сюди стою, бачу, ви йдете по цьому, пошли, тоді пошли в павільйон. Так, все подивилась, хто тут стоїть, які ціни, все познавала, приїхала сьогодні. До вас подивилась. Да. Ну, бачите, штучки 3. Бачите, з пилу з жару ще у нас була нещодавна дівчина, каже, не знімайте мою рульку. Ну, так що? Ну, просто сказала, не знімайте мою рульку. Я говорю, а чого рульку не можна? Тримайте нашу продукцію. Да. Та, Натурпродукт. воно ж на це і треба, щоб люди знали, де що можна купити. Це ж скільки часу треба таку бадью Це виготовити? ж печі може. Ну все одно завернути. А ви тут кожні вихідні чи... В суботу. Одну суботу, так? Да? Да, у нас один ті самі покупателі, так що. Угу. А у вас, типу, під замовлення телефонують, беруть? Можете назвати телефон, якщо хочете. Звісно, можемо. Так, давайте. 098 Так. 481 50 34. Все, зрозумів, записав. Все, не буду відволікати вас. Гарних продаж, дякую. Пиріжки, добрий день. А що це таке оце? Така краса. Так, це з вишнею. В яку ціну, скажіть? 140, клас. А оці з морквою там внутрі що у нас? Капуста, картошка і м'ясо. М'ясо 140, капуста, картошка 120. Угу. Дякую, гарного дня, дякую. На кіло 110. А огірки в яку ціну? 150. Огірки 150. 0,5 5 гривень, 0,2 3 гривні. Такі. Банки такі. Так, что я еще хотел? Еще хотел спросить яйца, наверное, и картоплю, скорее всего. Картопля в одном месте, тут я слышал, было где-то 30 гривен. Добрый день, а грибочки в яку ціну у вас? Сколько? Сотня. А, ціна. Сотня. А, сотня. Мені почулося сьогодні. Сьогодні. Чого сьогодні? Собрано сьогодні. Закручено сьогодні. Стоп, понял. Це вже старенький, глухий. Це старенько, як до неба. Так, а це малина в яку ціну? Малина 80 до 70 грам. 80 за 70. А що таке гага? Ілі чага, ілі що це? Це, мабуть, заварюють і лікують щось, так? Да? Зрозумів, дякую. Дякую, гарного дня вам, дякую. Сьогодні? Що сьогодні? Сьогодні? Да, не сьогодні, сотня, оказується, говорили. Так, курча. Добрий день, а в яку ціну у вас курча? 150 домашніх. 150 домашня, зрозумів. Дякую. Так, а у нас це зрази, да? Чи що це? А скільки коштує? Це з капустою, це з м'ясом. З м'ясом скільки? 30. Це штука или що? Так, штука. А з капустою? 25. Угу. Зрозумів. А скільки у нас це буде коштувати? 2,5. Так, і це десь, мабуть, 200 гривень, да? 250 100. 170 кілограм. за кілограм. 170. А, 360, 450 гривень, да? Ага, так, зрозумів. Да я питаюсь зрозуміти, скільки ця курка буде коштувати, щоб її запекти. 420, 450, 170. 340, І ще 80, 340, 420 десь, да? Так, 420. Бери. Да майже даром. Бери, так вона, блядь, зерно дороге. Бери, поки. А скільки вона відгодовувалась? я Це не знаю. скільки, не знаєте? Роки 2, мабуть, Та да? ні, ну які. Це молода. Молода. Вона 3,5 кілограм, по 170. Тільки ж. Оце в мене бачиш, а це індоутка. Індоутка скільки? Ну, вона ціна одинакова, так тобі індоутка, можна індоутку взяти. Я ж не важив. Теж 170, да? Ага, так там по 180. Да, там, а в магазинах ще дорожче. Так возьми, яку ти хочеш взяти? Зараз пройдемось, ще подивимось. Дякую, гарного дня вам, дякую. Так, посмотрим еще.
Добрий день. А огірки в яку ціну у вас? 75. Це баночка, так? Да? А на поштучно? Ну, 50. за кіло, так? Да? А це що таке? Сок яблучний. Скільки сок оця велика? 60. 60 гривень. Угу. Зрозумів, гарного дня вам. Картопля. А в яку ціну картопля у вас? 40. А морква? 40. И морква 40. Всегда почему-то и картопля, и морква по 40. Вот, кстати, павильон, который защитит от дождя. Посмотрите, нифига себе, друзья. Я открываю для себя новые дали. Я в этом павильоне еще ни разу не был. Я всегда доходил вот до угла, разворачивался и шел обратно. Тут у нас оказывается еще здоровенный павильон. О, кто-то спрашивал про арбузы. Смотрите, арбузы по 50 гривен. Еще даже арбузы есть. Арбузы! Що ви хочете? Зимой, почти арбузи. Та люди кажуть, де в Києві можна купити цей кавун? На ринку. На ринку, але я ж не думав, що у вас вже вони ще є. Ну, я не знаю, які вони всередині, але є. Да. Так, кишміш 150, да, а це трохи він Це менше, то есть 140. менше 140. Добрий день. А можна подивитись ціни у вас? Если увидите, Дивлюсь. смотрите. А це точно, це Идите точно. под табачний кіоск дивіться, под водочний магазин, а то що дивіться? Та, там Там пачка. ніхто не ноє, що так дорого, а туди приходять, кажуть дорого. Да. Да. Там пачка в день 100 гривень. Це ще м'ясо. Добре, дякую, гарного дня. Груша 55, хурма 120, фейхоа 170. Ух ты, а вот это интересно, гранатовый соус. А скільки гранатовый соус у вас? 70. Это где ж я его видел? Или в Грузии, или где-то. Очень вкусный, вместе с сыром. Нет, в какой-то европейской стране или в Австрии. Картопля домашняя, тільки опт. Чернигівщина, 1 килограммчик. Ну, опт, я так понимаю, от мешочка, скорее всего. Так, гранат 150 за кило. А бутылочка соку сколько? 250. Кишмиш 160. Лимон 100. Світі 100. Памела 100. Памелу купил, но какая-то еще саховатая. Мне кажется, памела ближе к Новому году, наверное, будет уже актуальна. А буряк в яку ціну у вас? 35, що буряк, що морква. 35, що буряк, що морква. Залежі картоплі. Подивимось. А картопля в яку ціну у вас? 35. Картопля 35. Ну, зато тут как бы и дождь, и снег не страшен, ничего, все нормально. Лящ 65, товстолоб 100, сом 300. А це що, хто у нас? Толстолоб. Толстолоб 250. Карась 100. Так, щоб я головой не зацепил. Короб 150. Короб 150. Судак 180. Судак 250. Щука 200. Вот такая вот рыбка на этом крытом рынке. А виноград в яку ціну у вас? По 30 гривень кіло. 30. Дайте я обойду, а то я так со спины. Бери звіряється. А огірки? 80. 80 огірки. Вот это, кстати, попкорн для попкорна. А штучка скільки коштує? 3 штучки 25 гривень. Вона казала без дачі. 3 штучки 25 гривен. Так, какие вкусности сегодня у нас есть. Кстати, вот еще, кто не был у нас на рынке на Лесной,
там есть крытый павильон. В этом крытом павильоне тоже в субботу очень много съестного. Именно того, что люди делают сами, готовят и приезжают, привозят. Вот там действительно на голодный желудок приходить просто катастрофически опасно. Так, друзья, смотрим еще... О, грибочки. Давайте грибочки спросим. В Якутину. Якутину грибочки? 150. 150. А це звідки вони? Нежина. С Нежин. Нежин это где-то 2 часа на электричке. Когда-то 100 лет назад за Нежином каждое лето я проводил 3 остановки за Нежином. Добрий день, а в Якутину грибочки у вас? 150. А це звідки вони? Із лісу. Из лесу. Ну, откуда дровишки из лесу вестимо, да? Куліковський Отець. район. Куліковка, знаєте, там. Ну, це хоч напрямок. Туди. Да, на Чернігів туди. А, на Чернигів. Я сейчас как начну пробовать, Так що? начну взрываться. Ой, от, И такое. это наживо. Так, а малина скільки коштує? Это лесная малина. Ага. Сейчас я вам Не открывайте. понюхайте, какая. Угу. Пахучинная, запах на всю кухню. А скільки 100 коштує? гривень. 100 гривень. Добре, зрозумів. А це що? Чай? Іван-чай? М'ята. М'ята. Добре, зрозумів. Добрий день. Ми вас знаємо. Я тут десь не був, там 3 місяці тут не був. І оце йду, то на м'ясі кажуть, а ну йди сюди, зараз ми тобі розповімо там що, де, коли, як. Тут жіночка каже, Ну, це моя подружка, ми вас вместе. да, каже, я тут не була, а то включила YouTube, дивлюсь, о, моє місце. Все нормально. Котлетка домашня. Скільки? О, 250 гривень кілограм. 250, а це? Тільки по 200. Свіженькі мені. Ви скажіть, скільки треба часу, щоб цю бадью виготовити? Ми сутки не спимо. Перед... Це щоб люди знали, що це не просто гарячий. так, воно не скатерть самобранка. А у вас під замовлення теж можна, якщо? Да, під замовленням. Телефонують вам, кажуть, да? Можете, якщо хочете. Смачні голубці. Так, я дам попробувати. А в яку ціну? По 200 гривень. Ну дайте штук 4, 5, Спечі гарячі. Гарячі. 4. Як кажуть, один раз купите, будете кожного вихідні приходити. Я вдома їх роблю. Це щоб дівчата сказали. Ви знаєте, от всі кажуть, що дорого-дорого, але вдома дуже багато хто не хоче готувати, приходять, купують. І котлетки, і голубці. Прийшли, голубець купив собі на... Тепленькі, домашні. Ту суботу брала домашню. Брала голубці. І що? І що? Вчора прибираю. Голубець знайшла. Каструля стоїть. Думаю, боже, що ж у цій каструлі? 4 голубці залишила. А холодно ж. На сковорідку їх піджарила. Смачно. Гарного дня Дякую, вам. гарного. Гарного дня вам, Я тут дякую. не перший год. Мабуть, років так 10 ви тут, да? Зрозумів. Гарного дня, гарних продаж вам, дякую. Так, Іван-чай. А Іван-чай в яку ціну у вас? 35 гривень. 35. Как бы вот смешно не звучало, но многие шутя говорят Иван-чай. А що це таке? Нутрія. Зазвичай цей Зайців, дивлюсь, лапа не та. Нутрія. Грязно нічого не їсть, погано не їсть. М'ясо добріше, свинина Та ні, нутрія це бомба. Ви що? Це, Делікатес. дуже так добре м'ясо. Воно а скільки коштує кіло? кіло 220 гривень. 220. Продати. Не пожалкуєте, мужчина. Візьміть, попробуйте. Там м'ясо. Ви знаєте, так страшно лапа виглядає. такі 200... Ні, це я так для себе. А це що за лапи? А це Бара. А скільки коштує баранина? 140. Ну, действительно, нутрия, она ну, не то, что деликатес, но она мясо намного нежнее, намного ценится. Вот даже детям рекомендуют, если выбирать, да, там между индейкой, между зайцем, кроликом, между мясом, то, конечно же, детям. Добрий день. А вуха в яку ціну у вас? 50. Класс. 50 вуха. А огірки в яку ціну? 150. 150. Ну, огірки я смотрю, вот везде 150, поэтому моя сумочка, да, которая сегодня должна наполниться огірками, пока что пустая. Памела 30 гривен. Памела 30, огірки 85. А огірки ви вибираєте, чи можна самому? Давайте возьмем огірки. Вроде нормально выглядят.
Так, взяв 5 штучок. Так, я сюди вам кладу. Дякую, гарного дня. Так, друзья, дошли мы с вами до мясного павильона и врываемся в царство свинины, говядины и сала. Посмотрим, что нас сегодня и по каким ценам обрадует, чем и по каким ценам. Так, хвосты. Хвосты. У вас говядина, да, в яку ціну? Є говядина, є телятина. 300 гривень, 280, 270, 250. А 300 це яка частина? Задня. Це все Задня. А телятина? Теж 300 гривень. 300. Ну, це йде без єдиної прожилочки. Бачите, це Зрозумів. яблучко. Яблучко. Зрозумів, дякую. Нічого собі. Смотрите, тихоокеанский кит. Нифига себе размеры. Да, размерчики поражают. Все работают, все что-то режут. Класс. Добрий день. А ребра в яку ціну? Ребрышко 160. 160. Зрозумів. А язик? 500 гривень кіло. 500 гривень кіло. Клас. А рульку я не бачу, у вас нема, да, рульки? Нога. А, це вона вже оброботана. А скільки коштує? 250. Ага. Дякую, гарного дня. Так, ну что-то с рулькой, наверное, пошутила девушка, потому что мне кажется, что рулька средний ценник где-то от 80, может быть. Добрий день. Добрий. А в яку ціну зорієнтуйте у нас сьогодні сало? Оце в яку ціну? Це офіцерське для вас 250 і скидка. Це котре служило, так? Да? Це тільки для генералів. Зрозумів. Є по 10. Хочете? 10 сало, таке буває? Ну, по 10 є, так. Від почеревини. Від почеревення. Це на шкварки кудись, да, типу такого? 10. А покажіть, як воно виглядає. Це? Просто цікаво. Бо я бачив за 30, а за 10 я навіть ніколи в житті. Да я ж кажу, нічого собі. Ось його отрізав. Свіжак. Мужчина, це навіть не закупка. Це... Да, а скільки оце коштує з м'ясом? Оце краще візьміть. Оце два останніх осталось. Скільки коштує? По 50, я По тебе 50. чуєте для вас. Саме для вас, просто. саме для нас, так? Да? Я просто, щоб ви ще раз прийшли. Повірте мені. Не Зрозумів. уходьте, Так, а по м'ясу зорієнтуйте, що у нас? 160. Оце що за частина? Це яблучко заднє. 160, так? Да? 160. Будь-яка частина. А ребра в яку ціну? 160. А рулька? 70. 70. Питайте, будь ласка. Клас. Так, сало. А це ваше? А, ось це ваше. Так, а зорієнтуйте, оце у нас скільки? Це почерюка 200 гривень. 200 гривень. А найдорожче на сьогодні що є? Хто 250 продає? Те ціпу, котре служило, да? Генеральське, да? Генеральське Скільки коштує? 250. 250. А звичайно так, щоб їсти? 140 гривень. 140 гривень, звичайне сало. Ось це, да, мабуть? Є 140. 50 воно тоненьке. Угу, зрозумів, дякую. Смачного вам. Так, а рулька, я не буду вас відволікати. Рулька, скажіть, в яку ціну? 80. 80. Дякую, дякую. Рулька 80. А це з почерюки. Це все з почерюки. Що так дитинуся це не. А ковбаска в яку ціну оця? 250. 250. Так, а по салу зорієнтуйте, оце скільки? Є 300, 350, 250, 180, 150 і 50. І 50. Угу. Зрозумів. Дякую, гарного дня. 180, 300, 350. Вот люблю таких продавцов, которые сразу сходу говорят, что почем, да, и не нужно выпытывать. Вот такая, видите, у нас свининка. Кто говорит, что какие-то дальше нагляду нема. Вот печатки есть, значит, как минимум все это дело смотрели, проверяли. Так, переходим в следующий рядок у нас. По салу і по м'ясу. Добрий день. А можна у вас запитати ціни сьогодні? Ой, ви так і одразу
На сало. 150. 150. А оце скільки? 250. 250. Зрозумів, дякую. 215 гривень. 215 плюс. Добрий день. А ось в яку ціну сьогодні? У мене немає. На замовлення. А оце, що ви ріжете, це що за частина? Задня А часть. скільки коштує? 170. 170. Зрозумів. Гарного дня вам, дякую. А оце скільки коштує? 300 гривень. Дякую. Так, свинина черкаська. Ну, сьогодні, звісно, завали. І сало, і м'ясо. Добрий день. Свиніночка, тельотинка, салко дуже добре. Смачного вам. А скільки черкаська у нас? 150, треба попробуйте, яке добре. Воно як масло. Давайте Домашні попробуємо. порося викормили, то зарізали. Ой, маленький кусочок. А я вам помічники дам, воно таке як масло. Угу, все, я взяв. Пробуйте. А ребра в яку ціну ці? 150. Угу. Все м'ясненьке, все гарне. А скажіть, куди хвіст оцей беруть? Коли хвіст беруть, Холодець? холодець, собакам, на бульйон, на шурпу. А м'ясо? Таке 280. Це ж свинина, да? Чи... А, Все свинина. бо я дивлюсь, це 280 по 150. Печень 250. Дивіться, без кісточки, бачите, Угу, який угу, величий. угу. Вже бомбезний. Скільки коштує? 150 кіло. 150. Зважите? Ні, не треба. Дякую, гарного дня вам. Какая красота, посмотрите. Кто-то, кстати, вот когда я читал отзывы, смотрел, говорил, что вот этот павильон один из тех павильонов, которые просто сюда приходишь, даже как в музей. Посмотрите, плафоны, крыша и все остальное. И когда действительно ряды все заполнены, с мясом, салом, тут, конечно, по красоте все это дело выглядит. Подивимось, тушонка. А тушонка в яку ціну? 120 тушонка. А оце от сало, те, що ближче до вас? 200 гривень почерьовка. Добрий день, а рулька в яку ціну оця? 70. Ага. А оце сало? Все почерьовка, це сало, м'ясо. Скільки? 300 гривень. Це 300 гривень генеральського, то, що називають, да? А почерьовка? 250. 250. Угу. Дякую, зрозумів. Ну, які веси. Клас. Удобні, качественні веси. Добрий день. У вас тут такі звуки, прямо страшно підходити. Такі, як на м'ясному. Все вірно, все вірно. Це така, знаєте, як в метро, коли йдеш, воно пікає, тікає. Отут у вас те ж саме. А зорієнтуйте, Будь ласка, а що ви знімаєте оце? а я знімаю ціни на ринках Києва. А ви не бачили? Я бачила, ви в мене питали все. Я розказала, тоді побачила, що ви не знімаєте на кого. А, да ви ж не це, не переживайте, навпаки, я вам скажу, що люди зараз, я тільки що там йшов, вони зупиняють мене, кажуть, ви знаєте, мене побачили, приходить покупець, каже, я вас знаю, то тут нічого такого не треба боятися. Ходите людей в орієнтир, що Да, бо, ну, наприклад, я коли тут жодного разу не був, я не знав, ось чесно скажу, що мій рейтинг Дарницького ринку, він зараз десь на першому-другому місці серед всіх ринків Києва. Я десь 3 місяці не був, то приїхав подивитися. Підчеревина, дивіться, є по 200 і є 180. Сало смачне, можете пробувати. А можете зорієнтувати так за півхвилинки, от що у нас по чому на сьогодні? Дивіться, отаке сало 160, Угу. таке буде 140, оце по 70, це щоково. Угу. 150 отакий крижок, це середина крижочка. Угу. А 200-180. 200-180. Голяшечка, отака 100 гривень, м'ясна, нежирна, це передня голяшка. Таку ми одрубали з м'язком, щоб було вже вам нічого не додавати сюди. Порубати можемо, якщо хочеться. Кастрюля є така? Я можу вам розрубати на двоє і буде дуже добре, дуже гарно. А скільки вісить? Не скажу. Треба зважити. Ніжки є, якщо потрібні ножки ще є. Це ножка така. 290 гривень.
Заберіть, свіженька, смачна. Я ж кажу, якщо треба, розрубаємо. Будь ласка. Нюхати треба, що смотреть? Можете нюхати, можете пробувати сало, сало свіженьке, все свіже сьогодні. Надо попробуйте сало. Щоб ви знали, яка свинина, пробуйте сало. Дешевле буде. Пробуйте, щоб ви знали, що купуєте. А це сало може бути з другої. Мужчина, все з одного, чесно вам кажу. Сало і м'ясо все з одної свині. Не то, що я вам. Так, надвоє я вам розрубаю і Ліза вам любу каструлю. All inclusive. Дешевле буде. Дешевше не буде. Я вам там скинула 7 гривень нормально. На таку голяшку передню це нормально, чесно вам кажу. Рубай. На 2 рази. Дрібніше не потрібно, буде багато кісток. Не надо, не надо. Да. Хороший. Мастер. Це одне м'ясо, бачите, нема жиру лишнього. Ужас, прям страшно какой. Чого? Він рубає ще з малку все. А Хорошо. ножка сколько? Ножка 50. Да вы что, ну уже 40 гривень давай. и Так, 40, щоб да ви не купили. надо мне их столько, одну. Одну, то я кажу, щоб любу, яку вам. Вона і та гарна, вся вимита, нігті зняти. Може ребра ще якось А то смачно. що, нога осталась? Ой, блін. Була б цей. Я вибачаюся, не замітила, чесно. Щось десь. Все, тепер штраф. Штраф, так? Добре, дякую. Гарного дня вам, гарных продаж. Дякую. Так, друзья, прошлись мы с вами по рынку на Дарнице. Находится он около Дарницкого вокзала, может быть, кто еще не знает до сих пор. Ну, что сказать, я, в принципе, подтвердил свои здогадки, подтвердил свое мнение о том, что этот рынок один из топ-1 из лидеров в пищевой цепочке в моем рейтинге. Мы с вами посмотрели ценники на генеральское мясо, на обычное мясо, на кучу всего. Посмотрели ценники на говядину, на телятину, пообщались с продавцами, с позитивными продавцами. Некоторые уже узнают. Друзья, если вы продавец, и если вы видите меня, то обязательно останавливайте, говорите: Паша, комсумир. Мы посмотрели цены на овощи, мы прикупили огурцы за 80 гривен. Таких цен, мне кажется, в Киеве сегодня еще нету, уже нету нигде. И мы с вами картошечку, молочко, сметанку, все это увидели, творожок узнали. Поэтому, друзья, если вы досмотрели до этого момента, если этот контент вам интересен, если вам интересно вместе со мной ходить по рынкам Киева, по продуктовым ярмаркам, обязательно прямо сейчас прожмите вподобайку, обязательно влупите палец вверх, обязательно подпишитесь, если вы до сих пор этого еще не сделали, и обязательно напишите ваши мысли, ваше мнение по поводу сегодняшнего рынка на Дарницкого рынка. До новых встреч, на видосах. Всем пока.